Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал «Січас». Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі Петро Гарашчук, генерал-майор у відставці, військовий дипломат, військовий розвідник, перший заступник голови громадської ради при Міністерстві оборони України. Петро Григорович, нічого не змінилося, все правильно? Так, так, абсолютно. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю вас, Ліна. Будемо розбиратися з головними темами дня сьогоднішнього, і хоча почати нашу з вами сьогоднішню розмову, хотілося б із заяви представника Горміноборони Вадима Скібіцького. Він говорить про те, що росіяни зараз розгорнули на кордоні з Україною майже півсотні іскандерів. І саме цим комплексом Росія била по Україні 8 вересня, зокрема застосовуючи балістичні та крилаті ракети. Ну, ось така історія. Уздовж кордону на сьогодні 46 пускових установок, ну, якщо детальніше, так, говорить Скібіцький. Яка реальна загроза? Це така підготовка ворога до осені. Чого чекати? Ваші коментарі. Лена, я хотів би наголосити вам і нашим глядачам, ні в якому разі такі заяви не повинні проходити мімо. Це дуже велика небезпека, то, що сказав пан Вадим Скібіцький. Він просто наголошує, що треба боротись з цією загрозою, яка прийшла до нас, на нашу державу, на нашу землю українську. Але у мене питання до іншого. А чому ми, наша дипломатія, не працює на упередження? Раз вони розгорнуті на кордоні, а я впевнений на 100%, не на 99, а на 100%. Координати кожної установки з іскандерами, вони відомі. Чому ми не маємо права, якогось там права, хтось придумав таке право, знищувати на території ворога? Коли вони будуть знищувати наші міста і села? Іскандер – це не дрон. Це дуже небезпечна зброя. Це балістична ракета. От, звичайно, вона може нести і ядерну головну частину, і звичайну. Ну, я не можу сказати, що яка там головна частина. Але їх треба знищувати на тій території, на якій вони розгорнуті, перш за все. Окей, але це, скажімо, посил до вищого воєнно-політичного керівництва. Військові виконують задачі політиків. Вони не мають права переступити те, що говорить йому політик. Тому що, ну так воно в світі встановлено. Якщо б був військовий, пан Залужний, я 100% гарантую, що він би зробив би те, як повинно робити під час війни. Не один раз вже наголошували. Війна – це не комп'ютерна гра для дітей. Якщо хтось має право на помилку, військові не мають права на помилку. Під час війни помилки дуже дорого обходяться для наших людей, для українців, для громадян нашої держави, для цивільних людей. І що, ми потім будемо перераховувати, скільки уламків знищили наші міста і села, скільки людей загинуло? Ні в якому разі до цього допустити не можна. Я ще раз переконаний, слава нашим розвідникам. Розвідники працюють 24/7, і вони знають всі координати. І слава нашим захисникам нашого неба. Аби хватило, тільки вистачило засобів протиповітряної, протиракетної оборони. Проти іскандерів має бути протиракетна оборона. Я думаю, що патріоти, комплекси патріоти, вони вже розгорнуті і вони чекають цього нальоту. Але перший, хто повідомляє про це наша розвідка. От. Я думаю, що інформація йде до нашого вищого політичного керівництва, яке, до речі, відповідає за кожний пуск, за кожну загибель кожної людини. І треба про це наголошувати. Не просто поміняти, знаєте, одного міністра на іншого, чи ще щось там, якісь зміни зробити. Треба працювати на упередження, на те, щоб як можна менше людей наших під час війни навіть загинуло. Да, неминуче загибель, але її треба уменшити.
Ну і зараз, мабуть, до найактуальнішої теми цього тижня, навіть дня сьогоднішнього, звичайно ж, теж, але цього тижня будемо переходити, це зміни в керівництві Міністерства оборони України. Цього тижня був звільнений міністр оборони Резніков, цього тижня був призначений новий міністр оборони Рустем Умєров. І ну, логічне питання, яке виникало, зокрема, і усіх, хто слухав ваші ефіри з приводу якихось певних претензій, певних питань до міністра оборони, до його заступників, безпосередньо до самого пана Резнікова. Ну, ситуація цікава складається, погодьтеся. Питань багато. Якщо питань багато, то чому тоді Верховна зала так з такими оплесками так прощається із міністром оборони, якого вважає найефективнішим? Чому Верховна Рада звільняє міністра оборони, якого вважає найефективнішим зараз, коли його контакт, так, його робота, раз він найефективніший, вкрай потрібна Збройним силам України? Ну, тобто, і логічно з цього питання таке суспільство, зрештою, зрозуміє, от ці всі корупційні скандали, там була корупційна складова, чи це була дискредитація Резнікова для того, щоб він пішов у відставку? От в цьому питанні буде поставлено крапку чи ні? Тому що ну, дуже багато запитань викликало те, що відбувалося у Верховній Раді. Це перший блок питань. Ну і до наступного блоку питань, я думаю, ми перейдемо в розрізі заяв вже нового міністра оборони, який він зробив з трибуни Верховної Ради. Тож прошу спершу по цьому. Два питання. Ми знаходимося в воєнному стані. Верховна Рада також знаходиться під час воєнного стану. Крадіжки при воєнному стані, при цьому, ну, скажімо, при такій ситуації, вони не мають бути. Якщо міністр оборони очолює Міністерство оборони, значить, в його відомстві кожна крадіжка – це п'ятно на, скажімо, на мундір міністра оборони, хоча він цивільний, цей міністр оборони Резніков. Резніков не був міністром оборони. Під час, коли він був на посаді, ми намагались до, ну, скажімо, коли закуповувались яйця по 17 гривень до цього часу, там яблука по 51 гривні, одежа там, літні куртки, зимові куртки, в три рази, коли вони їхали з Туреччини, ціни збільшувались. Як це? Керівник десь не в курсі. Він що, тільки в курсі, скільки маєтки купувати на Лазурному берегу Франції чи в Іспанії, в Мадриді, для себе, для своєї дочері? Ганьба повна. Але ганьба для Верховної Ради, яка з оплесками проважала найбільш, як сказали, я про це не говорю, це не мої слова, найбільш досвідченого міністра оборони нашої держави під час війни. Найбільш досвідченого по корупції, да. Ви знаєте, пані Олено, таке питання, воно дає оцінку кожному нашому солдату, оборонцю на фронті. Моральний дух, я вам скажу, значно впав, коли солдат на фронті, він же також в інформаційному просторі знаходиться. Коли він почув про те, що яйця закуповують по 17 гривень, це просто ганьба. Ганьба для такого міністра, для такого керівника відомства, який це підпорядкування, яке знаходилось. Або оці всі Шарапов там якісь. Та при чому тут Шарапов? Відповідальність керівника. Якщо в країні корупція, значить відповідає керівник цієї країни, якого ми вибираємо. Якщо в міністерстві, в відомстві, в будь-якій державній структурі корупція, треба запитати у керівника цього відомства. Його негайно треба гнати. Зараз скажуть йому місце в Лондоні, на Туманному Альбіоні, та його місце в СІЗО разом з Шаповаловим і Хмельницьким Богданом.
Ні в якому разі. Це ще буде одна ганьба для пана, ну, Верховного Головнокомандуюча. На жаль, під час війни я б не хотів би це порушувати, але кадрова політика, хто його призначає на посаду, чиїм указом призначається на посаду такі, ну, недолугі міністри? Що він напрацював, будучи адвокатом, на оці два маєтки, які він купив за кордоном? А Петро Григорович, ну це інша справа до призначення, да, там, що відбувалося із Олексієм Резніком. Але ваш прогноз, а що з цими справами? От, власне, чого стосувалося моє питання? Зрештою, суспільство дізнається, що це був наклеп, я не знаю, політична боротьба якась така брудна, да, проти міністра Резнікова. Чи зрештою там була корупційна складова? От ми почуємо цю відповідь чи ні? Почуємо лише в тому плані, коли пан генеральний прокурор нашої держави, коли керівник НАБУ, САП і ще правоохоронних органів почнуть порушити кінці та кінці, виконати свої обов'язки і порушити кримінальну справу. Я не кажу, що Резніков злочинець. Це ми в правовій державі знаходимося. Відповідно до Конституції, суд визначає, злочинець це чи не злочинець, але порушити кримінальну справу вони зобов'язані. Зараз ми з вами в прямому ефірі. Я трошки по воєнній адміністрації, ну, чуточку вивчав ці справи. Коли наголоси є в засобах масової інформації, значить вони зобов'язані. Я маю на увазі ці посадові особи, які є, ну, складовою правоохоронної системи моєї держави під час війни, вони зобов'язані порушити кримінальну справу проти Резнікова, проти міністра, в відомстві якого була корупція. А ще одне хотів би наголосити. Крім того, що солдат знає на фронті про все це, він же воює не заради того, щоб корупція така в країні була. У нас в Україні, в Києві є багато посольств, які кожен день передають своїм керівникам про всі ці корупційні оборудки в Міністерстві оборони. Про це все ганебне явище знають всі керівники всіх держав світу. І тому інколи, а чому нас не приймають одну організацію, чому Україну не приймають другу організацію? Треба навести порядок у себе вдома. Річна національна програма співробітництва Україна-НАТО під егідою комісії, ну, зараз уже інше там, скажімо, Україна-НАТО, вона має виконуватись. Я в Брюсселі більше 3 років попрацював червоною ниткою через всі документи боротьба з корупцією. Але у нас, виявляється, з корупцією борються ті, хто її організовує. Так не може бути. Тому, якщо в Лондон, не дай Бог, поїде Резніков, це буде просто ганьба, повна ганьба, і треба буде міняти. Цю Верховну Раду на наступних виборах обов'язково, коли вони так хлопали корупціонеру, головному корупціонеру нашої країни, її треба відправляти в небуття. Хто може хлопати? Коли новий міністр читав свою промову у Верховній Раді, я ж дивився, я кожне слово ловлю. Я, може, дивлюсь сквозь оце все екран, але дивлюсь, що жоден з наших депутатів не був повернутий до слів міністра оборони. Вони йому були не цікаві. Там цікаві інші проблеми. Тому ті, хто має право на помилку і так помиляється, 338 голосів проголосували за зняття Резнікова. А скільки було проголосовано за його призначення? А чому сходу його призначили? Тому для нового міністра, пані Олена, дуже важливо, ми даємо термін, термін місяць. Ми поки не будемо його критикувати. Я думаю, що він налагодить, скажімо, зв'язки з громадськістю, з громадянським суспільством, з громадською радою при Міноборони, не буде створювати якісь там незрозумілі, нелегітимні громадські раді, антикорупційні чи ще якісь. Да ні, так з корупцією не борються. Борються з корупцією, це корупціонера треба порушити по ньому кримінальну справу і посадити, ну, суд, відповідно, винесе свій вирок. Але не підкупний має бути суд. Не такий, як у нас у державі.
От. Треба, я з великим задоволенням слухав міністра оборони, але не те, що йому прочитали записати, як він буде працювати, новий міністр оборони на посаді. От, допустим, ну, скажімо, такий напрямок, до речі, про так, який а не тепер було. Давайте, тепер давайте пройдемося по основним тезам. От, власне, те, що глядачі почули, ті, хто слухав виступу Умєрова. Він говорить про те, що обов'язково, да, там, запровадження електронного військового квитку, завершення єдиного реєстру призовників і цифровізація усіх процесів діяльності військово-лікарських комісій. Далі ще він озвучив, до речі, от останніми днями дуже резонує гостро ця цифра, 251 мільярд гривень, яких зараз бракує на виплати військовим, і от з цим питанням Умєров буде звертатися до Кабміну, щоб вони переглядали бюджет на 2023 рік. Ну, тому що це наші захисники, це захист нашої держави. І ще одна фраза, яку, до речі, сказав Умєров, це те, що корупціонерів, ну, корупціонери в часи війни – це фактично терористи, а з терористами жодних перемог. От. Тепер прошу по кожному з цих пунктів. Те, що він сказав, дай Боже, щоб воно перетворилось в життя. Дай Боже, ми даємо карт-бланш цьому новому міністру оборони. Та, на превеликий жаль, у нас, ми кажемо, в засобах масової інформації, в майбутньому має генерал очолити країну. Не знайшлось у нас генерала, ну, скажімо, для того, щоб під час війни поставити на посаду міністра оборони. Але раз його призначили, раз він є вже міністром оборони, він має працювати. 250 мільярд гривень, які ви сказали, не вистачає. Да у нас хоронять кожен день під час війни. Сім'ї мають отримувати за кожного загиблого, за кожного пораненого. Ви дивіться ще один такий показовий момент. Приїжджає Джонсон, коли Річі Сунак, прем'єр-міністр Великої Британії на G20, а Джонсон в цей час в Київ і Львові приїжджає. Куди він поїхав? У реабілітаційні центри, там, де наші славні захисники отримують реабілітацію після війни, які вижили під час цієї страшенної війни, де кінцівок нема. Я коли приходжу в госпіталь, мені жалко дивитись. Оці всі молоді хлопці дивляться на мене. Дядько, тебе вже візки іншого кольору чи ще. Тобі вже скільки років? А я 20 років мені, а я без ноги, без двох ніг, без руки чи без очей. Одного або двох очей, тих, які вижили ще. Ось таким треба звертати увагу. То, що міністр оборони сказав з трибуни Верховної Ради в другому пункті своєї, що основною фігурою має бути солдат, його забезпечення всім необхідним на фронті, для того, щоб він воював, нас з вами захищав, це дуже важливо. Але в державі прокурор, не прокурор, суддя Верховного суду Князів. Скільки він? Ми почули, 500 тисяч гривень на місяць отримує. А скільки отримує кожен член Кабміну, а член Офісу Президента, а апарат Верховної Ради, а апарат Генерального прокурора, а апарат, ну, інших відомств, які є. Ось де гроші зарити, ось де, скажімо, має бути, ну, нульова толерантність до корупції. Ось де треба розподілити. А ви думаєте, що генеральний голова Верховного суду чи генеральний прокурор, він що, ділиться? Він що, на фронт везе? Волонтери, слава, низький уклін. Я знаю, в Бердичеві одна волонтерка, який зараз виганяють з цього, з приміщення, ну, скажімо, там, тому що місцевим народним депутатам нема де грати в футбол. Її звати, здається, Ірина. Ірина, я думаю, що ми взялись громадською радою за це, ми доведемо до ума. Не виграємо, вона буде працювати. Чому? Тому що зв'язки з іншими країнами і все остальне. От. І треба нульова толерантність до корупції, але вона полягає в цілому. Там дуже багато аспектів. Я вірю зараз,
Вірю в чесність, в порядність нового міністра оборони. Вірю в те, що він сказав з трибуни Верховної Ради, то, що ви зараз наголосили, там електронні квитки, там, ну, скажімо, різні інші, скажімо, які меседжі він послав, от, що воно буде виконано в кінці та кінців. Але облік військовозобов'язаних це не основне для Міністерства оборони під час війни. Це треба було, щоб Резніков вже зробив своє Міністерство оборони. Задачі поставити, і там люди повинні працювати. От. Головне – забезпечити солдата всім необхідним. І зброєю, і створити коаліцію міжнародну навколо. Я, до речі, багато чув про Умерова, я його особисто не знаю. Але я думаю, що він наладить зв'язки з громадянським суспільством. Єдиний легітимний орган при будь-якому органі центральної влади є громадська рада. І Резніков у нас жодного разу не був. Заступників розжене, таких як Шарапов, Землінський, вони там не потрібні. Маляр, от, вони не потрібні. Вони, ну, не професіонали не мають бути. Мають бути професіонали. Такий генерал, якого відправили, скажімо, послом в Індію, такий як генерал Гаврилов, от, але треба, звичайно, я не знаю, чим вони займались. От, якщо я маю на увазі Гаврилов, який генерал, але він був аташе в Великій Британії чи в Штатах, от, десь був в якійсь одній країні. От, і він зараз керує, забезпечує Збройні Сили всім необхідним. Побачимо ми. Резніков про себе створив такий ореол, що тільки йому довіряє міністр оборони Сполучених Штатів Америки чи інший міністр оборони Великої Британії, Польщі чи ще що. Побачимо, коли Річі Сунак, а Умеров, Рустем, приїде туди, на Рамштайн, точно так же будуть довіряти. 100%, на мій погляд. Я був у міжнародних структурах, я знаю, як це робиться. От. І треба ще раз, щоб все було зроблено так, як має бути відповідно до держави. Головне, міністр оборони не міжнародної коаліції, а міністр оборони країни. От, Резніков, що йому не було до війни, часу створити хоча б один, побудувати якийсь завод по виробництву тих же безпілотників чи що. Чомусь Росія може це зробити, а ми не можемо, побираємося по всьому світі. Пан Верховний Головнокомандуючий, я звертаюсь до вас. Будь ласка, на підведенні підсумків робіть оце все, що візьміть за основу те, що було сказано з трибуни Верховної Ради, коли призначали Рустема Умерова. І кожен день має бути отчет. Ну, так воно зроблено. От, якщо не буде отчета, там можна працювати 4/7, але 24/7, але толку ніякого не буде. От. І нульова толерантність до корупції, ну так міністр оборони має прийти своєю командою. Неважливо, яка вона буде. З досвідними людьми. Міністр оборони – політична фігура. Але за кожним напрямком треба, щоб солдат на фронті, щоб він з повагою відносився до заступника. Як можна до Шарапова відноситись з повагою, чи до Шаповалова, чи ще до якоїсь структури? Ні. Треба, щоб міністр, заступник міністра поїхав на фронт і побачив. Та же Ганна Муляр, що вона поїде на фронт? Ну, з чим вона поїде? З якими думками? Як її солдат прийме? Да ніяк не прийме. Гнати треба таких заступників і ще раз створити команду, хорошу, професійну команду і працювати разом з цією командою. Тоді буде результат. Як до військового дипломата, в тому числі, питання ще стосовно однієї з важливих тем тижня, що так, ми ж підсумовуємо в якомусь сенсі цей тиждень, це дводенний візит держсекретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена до Києва. Що, на вашу думку, засвідчив цей візит? Що було його головним маркером, який дає нам певну проекцію на майбутнє? Так просто державний секретар, по суті,
головної країни світу, першої країни світу, в Україну не приїжджає. Я був на багатьох закритих нарадах. От, ну, він ж не приїхав для того, щоб з кулєбою Макдональдс відвідати. Ну, такого не може бути. Він приїхав з дуже важливим меседжем від президента Сполучених Штатів Америки до нашого президента. Під час закритих перемовин, я можу тільки здогадуватись, я можу сказати, про що вони говорили. Але там були дуже серйозні посили. Треба, щоб наше керівництво, наше військово-політичне керівництво розібрало по кожному реченню. Перекладач має бути з кожне слово, яке було сказано держсекретарем, щоб воно було, ну, скажімо, озвучено. І, ну, так сталося, що ми, Україна зараз без Сполучених Штатів Америки, ну, не можемо працювати. Без країн НАТО, без наших друзів, партнерів не можемо працювати. От, там і засоби протиповітряної оборони, і літаки, і танки, от, і да, все для забезпечення, да, і фінанси також мають бути, мають надані, і слава Богу, що вони надають. Але бездонна бочка там теж не може бути. Уже авторитет, як ми бачимо в світі, от, G20, чомусь нашого президента не запросили на G20. Ей, а де Кулєба? Кулєба, ти чуєш чи ні? Це Кулєбін, ви, міністр закордонних справ, ви. Кулєба, це ваш прорахунок величезний, що наш президент втрачає авторитет у світі. Міжнародне відомство має працювати. От. І розібрати по реченням, по всьому, що було на закритому, ну, скажімо, перемовинах з нашим президентом. Якщо цього не буде зроблено, це, ну, просто тоді нам не перемогти в цій війні з агресором, який вдерся на нашу територію. Ми не запрошували нікого сюди. Зараз там видумують різні інші посили, але це не так. От. Треба, щоб вся наша система державної влади працювала як годинник електронний, от, до секунди, до кожної людини, щоб не було там, ну, скажімо, які помилки роблять, чи ще що-небудь в офісі президента. А потім, я, от, на мій погляд, що мені сказати ще Блінкен під час цього візиту, що не було оголошено, тільки в засобах масової інформації деякі, скажімо, люди порушували. Вибори – це святе. Хай буде 20, хай буде 40-60%, хай прийдуть на виборчі дільниці. Вибори мають провести. Зеленський зараз, йому альтернативи нема. Ну, може, генерал Залужний лише може скласти альтернативу. Я про це говорю, тому що я виражаю думки громадянського суспільства. Я ж перший заступник голови громадської ради, до цього був головою громадської ради. Тому я маю на це право сказати від імені людей, що люди думають. Зараз хай президент буде, але кадрова політика має бути відповідного рівня в кінці до кінців. Треба дослухатись до громадянського суспільства. Треба робити те, що думає громадянське суспільство. Якщо цього не буде, ну, тоді, на жаль, України не буде. От що, до чого ми можемо дійти. Ні в якому разі це допустити не можна. Ми нормальна європейська країна, але нас ніколи не візьмуть ні в Європейський Союз, ні в НАТО, ні в інші структури, куди ми намагаємося. Якщо це не буде робота вищого воєнно-політичного керівництва під час війни. От. До речі, продовження теми. Дивіться, ми так трішечки відійшли від візиту Держсекретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена до Києва, так, і що приніс цей візит.
Свіжа публікація Financial Times, ну, ми знаємо, що західна преса дуже багато уваги приділяє як і постачанням західної зброї Збройним силам України, так і ситуації на полі бою. Так от, Financial Times пише про що? Про те, що Байден близький до прийняття рішення про надання Україні далекобійних ракет «Атакмс». Чи можна говорити про те, що цей візит, те, що побачив, те, що почув Ентоні Блінкен, от, власне, і посприяло тому, що, ну, з обережним оптимізмом будемо говорити, але близькі ми до того, що все ж таки це питання буде розблоковане? Пані Олена, я вам ще раз хочу наголосити, можливо, я не чітко висловився, це можна оголосити Байденом. Мільярд доларів також, які надаються Україні, можуть оголосити на лужайці Білого Дому Байден. Але те, з чим приїхав сюди державний секретар Сполучених Штатів Америки, лише на закритому приміщенні до нашого вищого воєнно-політичного керівництва була доведена. Я можу зараз багато послухав по цьому питанню, але я не був на цих перемовинах. Тому, що він сказав, я можу лише здогадуватись. Там були питання про вибори, питання про надання допомоги, питання щодо забезпечення солдат, щодо боротьби з корупцією. От. Я не думаю ні в якому разі, що там розглядались питання оперативного застосування Збройних сил України. Чому? Тому що і сам Блінкен, і сам наш президент, також Верховний Головний, він затверджує документи від імені держави. Але генерали Збройних сил України, вони знають свою роботу. Туди вмішуватись не треба. Оце ще одна велика задача. Я вибачаю, ще трошки відійду, щоб зауваження від вас не отримати. От. Рустем Умеров уже в оперативні плани застосування Збройних сил не полізе. Ви пам'ятаєте Резніков? Йому показали в Очакові, там, о, я з тими хлопцями можу дійти до Криму. Уже один хотів, міністр оборони, так званий, генерал-полковник, блін, такий генерал-полковник, як я, космонавт, блін. От, він в охороні працював, Гелітей. От, каже, я парад проведу в Севастополі. Ось такі бувають у нас міністри оборони. Але треба конкретно займатися своїми справами, довіряти до генералів. І я ще хотів би наголосити, на що звернути нашому новому міністру оборони. Не знаю, чи буде можливість, я думаю, що на наступному тижні буде можливість зустрітися з ним особисто. Є план застосування Збройних сил, а є пояснювальна записка до цього плану, до будь-якого плану застосування в операції, ну, скажімо, різних контингентів Збройних сил. І там матеріальне забезпечення. От що основа пояснювальної записки. От там треба Умерову глянути, скільки потрібно літаків, скільки танків, скільки боєприпасів, скільки куль, снарядів, атакамси, от ще що. А то, що ви задали дуже важливе питання відносно далекобійних ракет. Такі ракети нам потрібні не тільки дістати до Криму, чи дістати до Кримського моста, який незаконно побудований, на нашу територію. Крим – це наша територія. Треба, ну, весь світ про це знає, тільки кремлівське керівництво про це не знає. Це наша, українська територія. Треба читати документи 91-го року, 92-го року. Не тільки 14-го року. 14-го року вони були незаконно захоплені Росією. Ось що дозволили тоді цій країні-агресору. Тому й зараз у нас війна. От. А треба було не допустити цього. Але ж вони вели розвідку, вони бачили, в якому стані наша країна знаходиться. Воєнно-промишлений комплекс був найкращий в Європі. Європа здригалась, що тут монстр, скажімо, в центрі Європи формується. Монстр. А це капіталізм. Там змагання йде. Вони не дуже люблять, коли хтось інший, якась інша країна краще, ніж інша. У нас на період розпаду Радянського Союзу
Україна займала 26-те місце по індексу людського розвитку, по даним Організації Об'єднаних Націй, а до 2000 року мало займати десятку кращих країн світу по індексу людського розвитку, по благосостоянню, скажімо, населення цієї країни. Але скотились, чому? Тому що у нас Шуфричі, Бойки, там Порошенки, Луценки і всі остальні мають дуже великі, Яценюк, мільярд, ну, зараз повчає мене, з бородою такий весь лисий, блін, як мені жити? Та я знаю, як жити. Краще, ніж Яценюк, чи ще що-небудь, чи який-небудь голова Верховного суду, чи генеральний прокурор, чи ще що-небудь. Венедіктова, Болгарії прокурор, та ну, взагалі, посла я майнова не назначили, жінку, блін. І зараз Резніков має в цю Велику Британію поїхати. Атаканси нам потрібні для того, щоб наносити удари по території, не по громадянському суспільству, по військовим об'єктам, по яким будуть наноситись удари, відповідно до, скажімо, як розвідка наша дає, знищувати їх там, на тій території. От що потрібно. Не ми розв'язували цю війну. І треба, щоб наш Верховний потім виходив і на весь світ казав, ми по цивільним не наносимо удари, так як зараз країна-агресор говорить. От, ми наносимо удари по цим засобам, які мають прилетіти на нашу землю, вбивати наших людей. І засоби, скажімо, пункти комунікації по забезпеченню Збройних сил також треба знищувати, і склади, і логістику всю знищувати ворожу. От, тоді не буде це величезна кількість і іскандерів, і інших ракет розгортатись на кордонах з Україною. Петро Григорович, щиро дякую вам, як завжди, за таку цікаву емоційну бесіду, за пояснення багатьох актуальних питань нашим глядачам. Завжди раді бачити вас на каналі «Січас». Долучайтеся і до наступної зустрічі. Бережіть себе. Дякую вас. Бережіть себе, Лена. Дякую. Петро Грачук, генерал-майор у відставці, військовий дипломат, військовий розвідник і перший заступник голови громадської ради при Міністерстві оборони України. Був разом із нами у цій порі. Традиційно наших глядачів закликаю, будь ласка, залишайте свої коментарі під цим відео. Так само ставте свої питання, якщо їх маєте, обов'язково будемо розглядати під час нашої наступної бесіди з Петром Григоровичем. Підтримайте цю важливу розмову своїм лайком. Ну і, звичайно ж, підпишіться на канал «Січас», тому що ми цінуємо зворотній зв'язок із кожним із вас.